Друзі, привіт! Я щасливий, тому що знаходжуся в Москві. І як бачимо, біля кінотеатру «Октябрь» зібрався цілий натовп людей, які очікують на Вілла Сміта для того, щоб хоча б одним оком поглянути на свого кумира. Що ж, сподіваюся, і нам вдасться це зробити. Це для ранкового шоу. Скажіть, як ви починаєте свій ранок для того, щоб день був гарним? У мене дуже позитивний погляд на речі. Я виріс у старовинному будинку. У нас біля будинку жили дикі тварини. Усе було непередбачуване. Я не знав, як пройде мій день. Кінобізнес приносить мені задоволення. Життя моєї родини приносить мені задоволення. І все, що я повинен робити, це шукати нові напрямки в моєму житті і добре, продуктивно працювати. Здравствуйте, я знаю, що ви знайомі з президентом Бараком Обамою. Чи запитували ви у нього про справжню секретну службу, типу як люди в чорному? Ви знаєте, мій син справив на мене дуже хороше враження. Ми прийшли у Білий Дім, і він спитав у президента про прибульців. Тому що мій син переконаний, що прибульці існують, і що люди в чорному існують. І він спитав про це президента. На що Барак подивився на мого сина та відповів: я не можу ані підтвердити, ні спростувати інформацію про існування позаземної цивілізації. Проте, якби інопланетяни існували і побажали б зустрітися з нами, ця зустріч, напевно, відбулася б у цій кімнаті. Мій син цілковито повірив словам президента щодо інопланетян. Як бачите, доріжка цього разу не червона, а чорна. І це спричинено, власне, назвою фільму «Люди в чорному». Привіт, я Баррі Зонненфельд, режисер «Люди в чорному 1, 2 та 3». Це моя донька Хлої. Дивіться «Люди в чорному», дивіться «Підйом» на новому каналі. Друзі, я скажу чесно, я просто вражений. У цих людей така нереальна позитивна енергетика. І я думаю, ви отримаєте її також, якщо будете дивитись «Підйом» на новому каналі. Доки команда «Людей в чорному» рятує світ від інопланетних прибульців, команда «Підйому» рятує вас від поганого настрою. Я Слава Соломка, життя яскраве!